Минулого тижня підприємство «Шебу-50» розпочало ремонтування ям, які утворилися по місту Бориспіль. Ремонтні роботи проведуть по вулиці Горького, Польовій та Радянській. Підприємство «Шебу-50» запустить завод на 2-3 дні для того, щоб виробити необхідну кількість сировини для латання ділянок доріг. Зараз дуже багато виникає питань і в депутатів міської ради, мешканців міста, а чому ремонт виконує «Шебу-50»? Чому, наприклад, не виконує наше підприємство «Жерево», наше комунальне підприємство? Я даю відповідь, що одна тільки причина, що у цього підприємства ШБУ є свій асфальтобетонний завод, і вони можуть його запустити в будь-який момент і зробити з нам все ж таки в борг, тому що ми з ними ще не розрахували за минулий рік за ті роботи, які вони виконали. Отож, ямковий ремонт проведуть у Борисполі до Великодня. Микола Корнійчук зазначив, що асфальтно-бетонний завод «Столичний» не може надати необхідні матеріали через торішній борг перед підприємством. Жреву, щоб взяти асфальт на тому самому асфальтобетонному заводі «Столичний», я вам вже сказав, що є претензії за минулий рік. Вони, звичайно, без оплати не дадуть нам. Не дадуть без оплати тому самому «Будлен» і другим підприємствам, які нас виконували ремонт минулому році. Тому так ми і залишаємося на співпраці з одним підприємством, яке може ще на сьогоднішній день працювати в борг. Воно, звичайно, також довго не зможе працювати, але хоча б до Пасхи ми основні вулиці повинні асфальтувати. Олена Каліновська, Максим Хлопотов. Новини телеканал «Бориспіль».